Алевтина Кахідзе з'явилась в історичному музеї за півгодини до призначеного для проведення воркшопу часу. І це при тому, що їхала до нас художниця з Авдіївки. До того, як діти заповнили музейну залу, Алевтина розповіла, до всіх завжди звертається на «ви». Поважає думку кожного і готова зрозуміти мотиви, навіть найбільш незрозумілих вчинків і висловлювань. От возраст 8-10 років – це прекрасний возраст, це все дуже просто. На самом деле, когда с ними разговариваешь, чувствуешь немного штампов, которые, скорее всего, у них проявились или оказались от родителей, но несколько таких как бы вопросов или возможностей поработать вместе, это все проходит. Это прекрасный возраст. Трохи пізніше, коли залу заповнили школярі, Алевтина спочатку трохи здивувалася їх кількості, бо група мала нараховувати максимум 8 чоловік, а потім знайшла завдання для тих, хто не міг або не хотів працювати над плакатом. На ньому було безліч питань. За підсказкою потрібно було знайти варіанти відповідей. Хто може бути громадянкою? Понятно, діти, вопрос? Що треба знайти? Можна я? Хто може бути громадянином? Громадянкою. Виберіть кілька відповідей. 1, 2, 3, 4, 5. Можете знайти? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Що там? А ну читаємо. Хто один? Хто один? Хто там? Вот один. Що, прочитай. Алевтина – учасниця численних міжнародних та українських мистецьких проєктів. Впродовж останніх 2 років працює в селі Музичі, де заснувала приватну резиденцію для іноземних художників. У сільській школі вона працювала з учнями, у тому числі і над їх патріотичним вихованням. Саме одне із завдань, яке дали їм для виконання, і наштовхнула Алевтину на думку зробити такий воркшоп. Їй таки задали завдання створити патріотичний плакат. Але ж з дітьми не можна розмовляти напряму, тобто намалюй плакат. І вона повинна осмислити це завдання, осмислила. І почала такими питаннями психологічними задавати їх так дітям, щоб вони відповіли просто на складні теми. Понад годину спілкувалася Алевтина Кахідзе з дітлахами. Разом вони міркували на різні теми, створювали прапор неіснуючої країни, вели документальну фотозйомку всього, що відбувається, і вирішували, чого кожному з них найбільше хочеться. Я чекала розмову, абсолютно неочікуваний, так і виходить. Я думаю, що питання, які є на цьому стенді, вони також для взрослих важкі, для відповідей, і вони неоднозначні. Была ли когда-то такая зажатая группа, которая не смогла раскрыться в вашей практике? Никогда. Никогда. В Авдіївці було так же любопытно. В рамках поїздки Донбасом Алевтина поспілкувалася не тільки з авдіївськими та покровськими школярами. Після нашого міста художниця вирушила до Луганської області.